Вітаю моїх підписників та глядачів. Два дні назад надійшли в кіоски трактори світу 9 номер. І сьогодні ми подивимося. Цей тракторець був запакований в такий блістер і в блістері бокс. В боксі на такій був підставочці. Я вже просто розпакував, щоб було швидше. Ось такий трактор IFA RS0140. Давайте зараз швиденько журнальчик подивимось. Трактор Піонер був першим трактором, збудованим в Німецькій Демократичній Республіці. При розробці трактора дизайнери оглядалися на стару модель 30-х років трактора Браславської фабрики ФАМО. Логотип IFA означає об'єднання машинобудівників в Німецькій Демократичній Республіці після 49-го року. Ім'я трактора «Піонер» було символом нового початку. Цей трактор був успішним і широко розповсюдженим. Він мав задній привід, важив 3300 кілограм. Максимальна швидкість 17,8 км за годину. Випускався з 1949 до 1953 року. Так, наступним нам обіцяють Месі Фергюсон MF-135. Тож будемо чекати наступний випуск. Зараз давайте оглянемо цей трактор. Наш Піонер. Зроблений, як традиційно в цій серії, непогано. Покраска гарна. Ніде не залито ні фарбою, ні клеєм. Сам корпус трактора металевий. Всі решта деталі пластмасові, які вчеплені. Фари, тримачі фар йдуть окремою деталькою. Темним кольором профарбована решітка радіатора. Є логотип IFA і назва трактора Піонер. Так. Тут багато деталей окремих, де газова відна система окремими детальками. Тут приклеєний фаркоп. Імітація двигуна. Диски досить гарно зроблені. І передні, і задні. Мають прорізи. Так, тут місце водія, сидіння таке амортизоване буцім, гойдається, кермо важелі, кермо чорним і на панелі приладів профарбовані прилади чорним кольором. Досить гарно видно. Тут також задній фаркоп. Пофарбований чорним кольором. Задні стопи просто профарбовані тут. Так досить гарно зроблений оригінальний тракторець. Знизу давайте подивимось. Видно всі кермові тяги. Передня балка.
імітація двигуна і рами. Тоді напис 1 до 43 масштаб. І пише IFA RS напис є. Шини досить гарно зроблені. Непогане, правда, непогане. Давайте подивимось ближче його. Сьогодні на огляді у нас була журнальна серія «Трактори світу номер 9», моделька трактора IFA RS 0140 «Піонер». Дякую за увагу, до зустрічі.